Мої вітання в студії Олександра Литинська. За народними прикметами, якщо павуки влітку швидко снують павутину, погода зміниться. А от прогнози синоптиків на найближчу добу, суботу, 3 червня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, температура вночі у західній частині буде в межах 10-11 тепла, денний максимум 22-26. Пануватиме слабка хмарність, дощів не передбачається. На півночі хмарно з проясненнями, незначні опади можливі на Сумщині. Температурні показники у нічний час затримаються біля 11-градусної позначки, у день буде 21-22 вище нуля. Ртутні стовпчики термометрів на сході триматимуться в межах 12 градусів вночі та близько плюс 23 слід чекати в денну пору. Слабка хмарність місцями теж відзначиться дрібними опадами. Ясна погода у південних областях, дощів синоптики не завбачають. Упродовж ночі на термометрах 14-16, а в день 25-27 градусів тепла. У Криму нічний температурний мінімум становитиме 13-16, найвищі денні показники будуть на рівні 24-градусної позначки. На півострові безхмарно, опадів не очікується. Малохмарне небо спостерігатиметься над центральною Україною, уночі тут 11-13, у світлу пору доби на термометрах до 23 градусів. Дощів, за прогнозами, теж не буде. Четвертий будинок на вулиці Марії Заньковецької в Києві спорудили в 1913-1914 роках за проєктом зодчого Павла Андрєєва. Це, як пише історик Ольга Друг, був один із прибуткових будинків страхового товариства «Росія». Як до революції, так і після неї у цій споруді жили поважні люди, відомі медики, адвокати та артисти. У 1950-х роках одним зі знаменитих мешканців будинку був оперний співак Іван Паторжинський. А далі про погоду. Тож у столиці та області ртутні стовпчики вночі триматимуться біля 12-градусної позначки. Денний максимум прогнозується на рівні 20-21 тепла. Погода тут обіцяє бути малохмарною і бездощовою. Вітер північний – 3,8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!